власне житло під 3%. В Україні запрацювала державна програма кредитування «Єоселя», яка дає можливість придбати житло з початковим внеском 30% та кредитуванням до 20 років. Видачею кредиту займаються банки-учасники програми. Програма «Єоселя», вона розроблена для 4 сегментів клієнтів, а саме це військові, вчителі, науковці та медики. Даний кредит видається під 3% за рахунок компенсації державою. Втім, діють певні обмеження, які стосуються вибірки житла. Обмеження стосовно віку житла. Якщо це районний центр, обласний центр, то тоді об'єкт повинен бути не старше 10 років після введення в експлуатацію. Якщо це не обласний центр, то тоді не старше 60 років, і це повинна бути квартира. Переплата для клієнтів за такий кредит в середньому сягає $2000, залежно від терміну погашення боргу. Такою послугою вже скористалося близько 100 жителів Кіровоградщини. Серед них військовослужбовиця Олеся, яка взяла житло для своєї родини. У мене двоє діток, я заміжня, у нас сім'я, зрозуміло, що ми хотіли мати свій куточок, облаштовувати його. Звісно, мрія була багато років, йшли до своєї мети і завдяки такій гарній програмі європейського зразку ми свою мрію здійснили. Наразі сім'я живе у двокімнатній квартирі в новобудові одного зі спальних мікрорайонів міста, вартість якої понад мільйон. Зараз такий час нелегкий для всіх, небезпечно, але втрачати таку можливість було недоречно. Подати заявку на власну оселю можна на порталі «Дія». Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.